Bonsoir, bonsoir mes chers étudiants. Bonsoir à tous. Вітаю вас усі. Хто вже приєднався? Qui a déjà joigni? Хто приєднався? Bonsoir. Всіх вітаю. І перше в мене питання до вас, як ви мене чуєте? Comment vous m'entendez? Ну, це не урок фонетики, проте також буду вам красиву вимову показувати і ставити. Бо в нас сьогодні не тільки презентація, c'est pas seulement la présentation, mais c'est surtout le cours. Але це в першу чергу наш урок. Поставте, будь ласка, зараз «Li plus». Лі плюс або будь-який емоджі, хто мене гарнесенько чує. Ki m'entend très bien, ki m'entend très bien. Я збираю поки що, акумулюю, j'accumule, j'accumule, бо плюс. Très bien, бачу. І хто мене не знає, ki ne me connaît pas, ki ne me connaît pas, це дієслово connaître, так? Connaître. Що таке connaître? Це знати когось. Мої ветерани, ні, не ветерани, мої олди. Мої олди, напишіть мені connaître в тезах, а ті, хто les fraîcheurs, такі прийшли новесенькі, то, будь ласка, ви дивіться, якщо ви тільки знайомитесь з французькою мовою, ми в коментарях connaître Оксана Браво. Оксана і вся решта, як називається аксон, який стоїть над літерою і в дієслові connaître, що це в нас за аксон, фонетисти мої, хто з фонетикою в мене вже друже? Окей, це аксон сарконфлекс. Voilà, c'est pas grave, c'est аксон сарконфлекс. Alors, je m'appelle Victoria Vlasova, моє ім'я Victoria Vlasova, et je suis professeur, молодець, Єлена, je suis professeur de la langue française. De la langue française. Ну, ще і la langue anglaise, безумовно, бо мій ім'я з Київський національний лінгвістичний університет мені дозволяє за моїм дипломом, за фахом викладати deux langues. Et je sais parler deux langues. Що таке je sais parler? Хто мені скаже з моїх олдів або новеньких? Qu'est-ce que c'est je sais parler? Як ви перекладете цю фразу? Тому що безпосередньо вже «je sais parler» – це в нас граматика. Абсолютно правильно. Чому це граматика? Тому що, молодці, класно перекладаєте. Тому що діє слово «si», так, от я кажу «je», «я», «si», а потім ще й «parler». Якщо ви почули мене гарнесенько, то «si» і «parler» – це два дієслова. Перше «si» – це дієслово «savoir» в інфінітиві, і друге – parli в інфініт, сам інфінітив. І коли у вас іде дієслово savoir, і після нього також іде дієслово, savoir буде перекладатися завжди як вмію. Хоча в нього є інший контекст – знаю. Так, savoir – знаю або вмію. І от, знаючи граматику, власне кажучи, так, ви його в контексті «je sais parler français» будете перекладати «я вмію говорити французькою». А, voilà, так, вже пішли розігріватися. Alors, давайте так ми з вами зараз зробимо інтерактивчик. «Dites-moi, s'il vous plaît», скажіть мені, будь ласка, «dites-moi, s'il vous plaît, qui sait parler français?» Хто вже трошечки вміє говорити французькою? Давайте мені плюси, а плюси або емоджі, щоб урізнобарвнити нашу з вами таку конференс, презентаціон. Так, пішли. Oui, d'accord, y en a plein, y a beaucoup de gens. Після beaucoup ми завжди з граматичної точки зору ставимо de. Також собі це вже записуйте, тому що, знаєте, кожна взаємодія зі мною, чи то навіть презентація, презентаціон, завжди це щось корисне, щось те, що ви можете тут же взяти, підхопити і нести в маси і говорити. Alors, beaucoup de, після beaucoup це константа, завжди ставимо de для кількості. Окей, а давайте тепер
mais pas pour lire. Ah, il y a quelqu'un qui sait parler, mais il y a quelqu'un qui a des problèmes avec grammaire, ви мені пишете. D'accord. Ну, власне кажучи, ми тут сьогодні зібралися для того, щоб ваші проблеми зникли. Pour que vos problèmes disparaissent, c'est dire слово disparaître, зникати, voilà. І щоб у вас тільки були такі, знаєте, відчуття, les émotions, de tout ce qui est tout possible, того, що все є можливим в цьому житті. А voilà, з підтримкою. Так, а хто в нас прийшов взагалі, не знаю français, est-ce qu'il y a quelqu'un? Оця фраза est-ce que, так? Так, це у нас формування питання, хто не знав. Хто не знав, записуйте собі est-ce que, це в нас, ми задаємо питання через конструкцію est-ce que, окей? Пропишіть мої Олди, будь ласка, est-ce que в тези, і хто не знає, ви можете заглядати зараз в коментарі і дивитися правильні відповіді. Я завжди дуже люблю, коли в мене молодці, Оксана, я дуже люблю, коли в мене працюють студенти. Учні. От, бачите, я сказала SQ. Дивіться, скільки вже варіантів написали SQ. По-перше, такий прийом А стимулює дуже класно активність вашу, так? Тобто ви на уроках точно не заснете. А по-друге, ті, хто пишуть, прописують, для них це подвійне навантаження класне по вивченню мови, по практиці. Ну і по-третє, ті, хто бачить і ті, хто сприймає цю інформацію від своїх одногрупників, ну, це взагалі фантастично, знаєте, так, воно єднає нас. Так, est-ce que, браво, так, це форма, яка задає питання. Alors, est-ce qu'il y a quelqu'un, як знаєте, на фонетиці, вже вам тут все звуки, est-ce qu'il y a quelqu'un, тут з'являється на арену конструкція Ілья, пишемо мені конструкцію Ілья зразу після SQ всі. SQ вже досить писати, всі побачила. А далі після SQ ставлю Ескілья. Так ось молодець Анастасія, Катерина. О, ла-ла, не встигаю всіх називати. Молодці. Що це за конструкція Ілья? Ми також її будемо вивчати на курсі, і так дуже досконало, і це будете знати про неї все-все-все. І навіть більше, ніж все, тому що я вам підключаю матеріали ін'язу, уявляєте, ви будете працювати другий рівень і третій по матеріалам Київського національного лінгвістичного університету. Це так на секундочку, на хвилиночку. Ага, ескілья, молодці, ілья, фраза прикладається чи є, ну, без чи це ескю, просто є. От уявіть собі, для чого ми вчимо, будемо вчити граматику. Вас, Ілля, це три окремих слова, де Іль перекладається він, оце Ігрек перекладається там, так? І ще в нас є А, це дієслово, від якого інфінітиву, розкажіть мені, мої олди. А хто новенький, не дивуйтеся, олди – це ті, хто зі мною з березня місяця і вже пройшов багато курсів. Avoir, молодці, так, це дієслово avoir, яке перекладається мати. Тому дослівно, хто не знає граматику, іль, він там має. А якщо ви знаєте граматику, так, ну і лексику до неї, то ви скажете, що щось десь є. Ескілья, чи є в нас тут quelqu'un, це хтось, qui ne parle pas français. І бачите, що я вам зараз показала, от навіть хто не знає французьку, я кажу qui ne parle, або так скажу qui ne parle pas français. Я зараз залучила мову тіла, так, це жести, це bad language англійською мовою, la langue du corps, voilà. І ви також можете це зрозуміти. Такі прийоми ми також будемо робити, я буду на лекціях вам робити, пояснювати, щоб вам було максимально easy. Це для тих, хто на рівні АА буде на початкових. Voilà. Alors, est-ce qu'il y a quelqu'un? Повертаюсь до питання, чи є хтось, хто взагалі не знає мову. Дайте нам якийсь знак. Donnez-nous, дайте нам le signe. Дайте нам знак, хто зовсім не знає французьку мову. От ми з вами є такі, і соромитися не треба, бо знаєте, я знаю ж наших людей. Взагалі, хтось щось не знає, то він тишком-нишком сидить на задній партії, думає, щоб мене не спитала. А це не так. Ви маєте писати, я не знаю, я хочу знати. Je veux savoir, саме для цього, власне кажучи, я сюди і прийшов. C'est pourquoi je suis venu ici.
Окей. Молодці, бачите, вас також багато, вам на рівень А1, про них трошечки пізніше. Ну і ми вже починаємо з вами презентацію, ви ж всі за неї прийшли. По-перше, Альора, і дивіться ще яким чином, я бачила ваші питання, я також буду на них відповідати, і ви зараз в тезах, вже пройшло 10 хвилин, дімінюють, а в нас 100 з чимось коментарів. Маніфік. Маніфік перекладається чудово. Ви зараз, maintenant, французьку мову зараз, це буде maintenant, vous pouvez, ви можете écrire, d'accord, écrire vos commentaires, vos questions, vos, це ваші, questions, це питання, vous pouvez écrire, ви можете писати vos questions. Alors, ce que vous voulez savoir, що ви хочете знати, я на всі дам відповідь. Ми починаємо. Починаємо з чого? Починаємо з того, що я буду розказувати про кожен рівень, щоб ви розуміли, чи вам він вам потрібен, чи ні. Я дуже сподіваюся, що ви пройшли тести, які я запропонувала. Récemment перекладається нещодавно. Récemment. Лі тести, ви визначили свої рівні, жеспер, я сподіваюся. Безумовно, це ну, відсотків 75, 75, oui, la vérité, правда, тому що те, що ви написали, і те, що, ну, те, як ви здали тест, і, власне кажучи, те, що вас ще є в собі à l'intérieur, всередині, то це велика різниця. Voilà. Donc, не судіть себе жорстоко, якщо у вас там рівень D1 або A2, а ви сподівалися, що він трошки вищий. Alors, mais de toute façon, ми починаємо з вами з того, що я розділила курс, весь цей курс, на deux parties. Alors, дві частини. Що це значить? В нас буде, як в університеті, в Бовному університеті, у нас будуть лекції, так, на кожен рівень. І в нас буде на кожен рівень практикум одразу після лекцій. Окей? Практикум одразу після лекцій. Лекції будуть проводитися мною кожного дня. Того дня, що мені буде даватися цим Всесвітом. З 21 числа. Alors, 21 novembre. C'est-à-dire перекладається, тобто, lundi, понеділок. Ми починаємо. От я як почну lundi, і я не зупинюся аж до 26-го, так, 26 December, грудня. Уроки будуть лекції ти щодня. Начитані мною. Я буду кожного дня з вами зустрічатися, кожного вечора. Це sera avant-heure, о 20-й годині за київським часом. Avant-heure. Після того, тепер дивіться, оці мої візити до вас, вони будуть розбиті на рівні. Тобто, вам пром'ї 21 новембра на лекції заходять ті, хто хоче вивчати рівень А1, тобто початковий. Окей, я починаю з початкового. І на початковому on va travailler 10 jours. Ми будемо працювати 10 днів. Це все я вам зараз усно озвучую, проте ви все зараз побачите. Я в кінці презентації даю вже посилання на реєстрацію, ви там все собі побачите, всі ці дати, тому судорожно записувати не треба. Vous allez tout voir, ви все побачите. Vous allez tout voir. Vous allez tout voir, який це час? Скажіть ну, мені, будь ласка, який це час? Вузалі, ну хто знає, хто піде на рівень D1, вузалі тувер, comment se traduit, фютюр, Вікторія написала, а який фютюр, бо в нас фютюрів теж є багатенько. Це фютюр прош, молодці. І от хто визначив, що це фютюр прош, ну ваш рівень D1, A2 точно є, D1 можливо також є. І ось я з вами починаю 21-го з рівню АА. Лекції будуть тривати 10 днів, 10 жур, на каналі, на окремому каналі. 10 жур, 10 днів. За ці 10 днів, pour ces 10 jours, так, ви отримуєте 60 тем. 60 тем. Якщо ви дивилися мою презентацію, якщо ви не дивилися презентацію, відкрити, вона зараз на каналі. На рівень АА, от ви відкриваєте презентацію, vous ouvriez la présentation, і ви побачите, що у вас іде книга,
яку ми з вами, яку я вам не читаю повністю, Grammaire progressive, niveau A1, я вам її не читаю, всі 60 тем за 10 уроків. У нас буде по 6 тем в кожному уроці. Хто мене знає, ви прекрасно знаєте, що я суміщаю несумісне, і воно дуже ефективно вкладається в ваші голови, і це très bien, і це супер, і це дуже добре. Тому в нас на уроці буде 6 тем, 6 тем. Вони будуть дуже лаконічні між собою поєднані, і це не просто суха граматика буде, но це sera la grammaire très communicative. D'accord? Я вам це сьогодні покажу, як тільки скажу зараз по датам, зразу покажу вам презентацію першої сторінки, розкажу, як ми будемо працювати, і так буде по кожному зараз рівню. Alors, лекції з 21-го і до 10 днів вони будуть тривати, зараз я відкрию, можете порахувати, можете мені допомогти, ви повім «Миди», «Et puis voilà». Alors, так, до початку грудня, щось не можу відкрити свою. Так, зараз я відкрию, одну секундочку, щоб я була з вами на одній хвилі. Pour que je suis dans la même vague avec vous. Voilà, так, все, відкрила. Отже, лекції, де мої лекції? До 30 листопада, 10 днів. Зразу, як я закінчу лекції 30 листопада, так, по рівню АА, ви переходите, ті, хто хочуть навчатися на практикумі, pour ceux qui veulent avoir la practice sur le practicum, тобто не тільки лекції, а вже практикувати в групі. Хто в мене навчався в групах, в усіди, ви знаєте цей механізм, зворотній зв'язок, перевірка, додаткові вправи, перевірка ваших вправ, підтримка, голосові аудіо, відео, повідомлення від наставників, від викладачів. Voilà. І ви працюєте по практикуму місяць, тобто от ви працюєте з 30 по 30, так? Тобто ви працюєте цілий місяць на практикумі по всім цим темам, по всій цій книзі, так? У вас будуть видаватися завдання кожного дня, chaque jour, які ви будете виконувати спокійно, з перевіркою, кожен під свої сили, під свої можливості, possibilités. Voilà. І якщо нема питань, зараз я вам показую, як виглядає цей рівень, коно vous allez vers ce niveau. Дивіться, зараз прийде вам дві сторіночки на niveau A1. S'il vous plaît, ось вам A1. До речі, носові звуки гарнесенько собі. Так, раз, а, і дві. Прошу. Це ви зараз побачите витяжка з ніво, з рівня АА. Так, побачили. Це на ваша книжечка з презентації. Так, яка є. Alors, présentation. Voilà, magnifique. Всі побачили. Всі розуміють правила гри телеграм-каналу. Alors, très bien, побачили. І от давайте ми подивимося, як вона, з чого вона складається, тобто, що ви будете бачити на лекціях і, власне кажучи, з чим ви будете працювати на практикумі. Alors, кожна тема – це буде дві сторінки. Перша сторінка – це викладання матеріалу, який я буду викладати вам на лекції. Alors, si vous voyez, якщо ви вже гарнесенько бачите. Alors, c'est le thème, c'est le sujet, який розкриває максимально ще ваші мовленнєві навички. Тобто тут ви бачите і grammaire, так, всі відкрили вже, можу говорити, починати. Tout le monde est ouvert, всі відкрили, бачу, пішли коментарі, значить, ви відкрили, чудово. Так, чудово, хтось ще доєднується до нас, молодці. І от в нас іде перша шапітка, тобто, що, якщо ви подивитесь на цю шапітку, що ви бачите? Ну, от, що ви бачите на ній? Vous êtes japonais, oui, je suis japonais. Тобто, ви начебто не бачите ніяких схем, ніяких таблиць граматичних, так? Ви зразу бачите речення, тобто, у вас іде питання. Vous êtes japonais, oui, je suis japonais. Я там буду на лекції потім замінювати на українське. І тут ми з вами одразу, бачите, chapitre 1, перший юніт, ми з вами одразу почнемо тренувати дієслово être, якщо ви тут побачите, так, дієслово être в презентації. А présentation – це представити себе. От ви зразу навчитеся bonjour,
там вітання, je suis, це все буду на лекції казати. Я є кінь табакі, такаші, вуаля. І йому відповідає інша людина також себе презенти. Bonjour, monsieur Takashi, je suis Jean Borel. Вуаля, я вас буду навчати. А що ж таке suis? Я вам буду розказувати, що є таке дієслово être. Подивіться питання. Vous êtes japonais? Vous êtes japonais? Ви японець? Oui, oui, так, je suis japonais. Я японець. І тут розбирається дієслово на презентації. Ми будемо вивчати дієслово être, бути. Зараз для тих, хто на рівні АА, тому олди, почекайте, дочекайтеся ваш вихід трошки пізніше. Voilà, alors je suis, ми привіталися, bonjour, je suis madame Ольга, або madame Лідія, suis там Ольга і так далі. Bonjour, monsieur, bonjour, madame. До цих фраз на лекції я також буду видавати, дякую, я також буду видавати спеціальні ще візуальні, ну, хтось називає їх чек-листи, хтось їх називає гайди, хтось там... Це будуть візуальні такі вам помічники, які ви можете завантажувати собі, так, і робити таку підбірочку, плюс до цієї книги. Так, зараз щось я себе чую, ага, ось так добренько. Плюс ще до цієї книги. І от начебто ми розбираємо дієслово «être», але в цьому дієслові «être» ми розібрали з вами. І «bonjour», тут же я вам дам розбір, що таке «vous», а що таке «je», а що таке «japonais», а як же ж ми можемо інакше сказати, що не «japonais», тому що нижче ми дивимося, бачите, «la nationalité et la profession». Ось, в контексті «la nationalité et la profession», тобто про національність і про професію, ми також будемо підтягати граматику, підтягувати, так, граматику. І тут також відпрацьовується дієслово «être», але це ще не все. В «nationalité et la profession», якщо ви спуститеся нижче, бачите, там йдуть у нас приклади курсивом, ви навіть бачите правила сонорні, «vous êtes», бачите, «vous êtes», там «liaison» йде, хто в мене курс фонетики проходив, то той знає, voilà. У нас буде відпрацьовуватися ще й фонетика на лекціях, ну і на практикумі, безумовно, також, voilà. Викладачі, я і наставники будуть за цим дуже сильно слідкувати. Nous allons être très suspicieux, такими підозрілими. Nous allons être très attentifs, дуже уважними, щоб не пропустити жодну вашу помилочку і жодне ваше питання. Voilà. Ось такий, якщо є питання, задавайте, тому що я хочу бути максимально сьогодні така коротенько і по справі. Так, і ще що хотіла. Ага, і ще тут ми будемо в цьому шапітку відпрацьовувати артиклі. Я також буду розказувати, що таке є «а», що таке є «ün», чим вони відрізняються, чому тут закреслено «не діта», чому ми його не кажемо, і так далі, і так далі. Окей, alors, ось таким чином. Значить, тут я вам показала «ici je vous montre», або «je vous ai montré», якщо ми йдемо на розмовну форму, так, «passé composé». Окей, «je vous ai montré», що граматика, це будуть не сухі таблиці, я не знаю, як ви вивчали раніше граматику, але це буде граматика, яка буде містити основну тему лексичну, от представитися себе, національніті і національність сказати, так? І тут в кожній темі будуть представлені граматичні сюжети. «Être» – там, тут, так? Трошечки прономів, бо я завжди буду розказувати живу, тобто підключати вам ці всі пояснення на лекції, так? І ще й артиклі, тобто три флагмани вже на першому інструменті, так? І зараз другу сторіночку відкривайте, будь ласка, це друга сторіночка, так буде будуватися вся книга, так? Тобто перша – це теорія, друга там, або може бути друга, третя, четверта, там дивлячись вже від рівня, можливо, декілька сторінок на відпрацювання. Тепер ви дивитеся на другу сторіночку, ну, у нас вона 9, до речі, автор дуже класно в цій книзі презентує, він цифри прописує в нижньому правому куточку, побачили, прописує, тобто ви можете ще й повторювати цифри. І ось ця друга сторінка, вона виноситься на практикум. Це pour le practicum. Alors, на практикумі, коли ви на нього заходите, так, вам викладач буде видавати завдання структурувати. Тобто, що ви маєте зробити, які паж з цієї книжки, так? Які у вас будуть там інтерактивні завдання, тому що викладач буде відправляти
і інтерактивні завдання. Це посилання на онлайн-інтерактив, там з перевіркою, це дуже цікава робота, і вона буде, знаєте, розширювати ваші horizon de votre sur vous, de vos pensées, de vos connaissances, розширювати горизонти вашого розуму. Voilà. Так, зрозуміли, чи є питання по цьому рівню? А це була малесенька презентація, це були малесенькі відкриття по рівню АА. Отже, перша сторінка – це те, що виноситься на лекції. Я вже сказала, ми починаємо з лекції щодня. Друга сторіночка – це одна зі сторіночок, які виносяться у вас на практику, на роботу з викладачами. Ви мене спитаєте, було таке класне питання на фонетиці. Якась пані спитала, не знаю, там не було імені, був нікнейм, вже вона була в групі зі зворотнім зв'язком, і вона питає, а що ж тут такої от роботи, якщо ми можемо самі себе коріжі, перевірити з відповідями, бо до цієї книжки є відповіді, так, є відповіді. І ну, навіщо нам, власне кажучи, бути в групі, бути на практикумі? Ну, то я пояснюю. Одна справа, що ви там зробили, перевірили з відповідями маніфік, у вас там два плюси, три мінуси, там чи навпаки, щось там. Але книга то вам не пояснить ваші помилки. Книга лі коріж, там де правильні відповіді. Ми ж не в школі, коли нам треба було, знаєте, то, ой, дай мені списати, бо я тут забула зробити, та там я потім зроблю, дай швиденько списати. Тобто ви вже зацікавлені сюди приходити в своїх знаннях, в своєму становленні. Вам треба заговорити, вам треба всім влаштуватися на роботу, вам треба відчувати себе, ну, якось, знаєте, здорово і не тільки здорово, і комфортно за кордоном, так? Тому ви працюєте для себе. А на практикумі кожна ваша помилка, кожна ваша незрозуміле питання чи спірне питання, воно буде вирішено разом з вашим наставником, разом з вашим викладачем. Вуаля. Тому оце відповідь вам на практикум, якщо є відповіді, чи варто вам іти на практикум. Ну, якщо ви хочете зворотній зв'язок по всім пробілам, то прошу, безумовно, на практикум. Угу. Є питання? Якщо є питання, задавайте, парскю, якщо нема питань, що це? Я така відмінниця по презентаціям. Олі, окей, дакор. Багато людей онлайн, і бон, не па боку до кістюн, але нема багато питань. Дакор, ба, мерсі. Прошу, просто дякую, написали. Мерсі, а ви. Йдемо далі, оніва. Так, наступний. От прочитала я лекції з 21 по 30. З 30-го ви відправилися на місячне турне, на практикум в групі з викладачем. Так, на практикумі буде всього-навсього під кожен практикум 100 місць. Voilà, 100. Стільки-скільки завжди є. Так, стільки-скільки завжди є. Voilà. Ну, я думаю, що місць вистачить всім, тому що я зробила максимальну кількість груп на цьому факультеті. Максимум. Так. Далі. Прийшло в нас 1 грудня. Вікторія, практикум буде проходити кожного дня протягом 30 днів. Так, питання. Так, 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 протягом 30 днів. На фонетиці ми працювали тільки 14 днів. Дуже класні відгуки. Ну, ви всі читали, ви знаєте, з вами ділилася також. Ви, безумовно. Тут я даю 30 днів на практикум. Так, 30 днів на доцільну, таку, знаєте, повноцінну роботу з кожними матеріалами, які вам будуть видаватися. 30 днів, 30 jours, voilà, 30 jours будуть працювати робочі групи. Угу. Так, питання, самі лекції будуть теж обмежені. Обмежені, ви маєте на увазі, що обмежені. Буде також у вас зараз в кінці прийде посилання, куди ви заходите і реєструєтесь туди, де вам, що вам потрібно. Лекції – це один кабінет, лекції, практикум – це інший кабінет, це інша робота. Там, де будуть доступні і лекції, і практикум. Вуаля. Йдемо далі. Наступає в нас 1 грудня, 1 десембр, так? 1 десембр. І дякую за відгук. Я знаю, що багато тут вже зі мною багато днів працюють, місяців вже алгоритми знають. Дякую. Якщо ви поділитеся з новенькими, я буду вам дуже вдячна. Там кілька слів, як це проходить. Якщо будуть питання, допоможете нам таким чином.
Так, alors, 1er décembre, прийшов 1er décembre, тобто наші НІБО АН, все, вони пішли працювати в практикум, а я продовжую, і 1 грудня приходять в прямі етери ті, хто хоче навчатися на рівні А. Де, бі, ан. Окей? А, де, бі, ан. Тобто для А, де, бі, ан це з 1 грудня по 10 грудня. В нас іде 10 днів начитки лекцій. Кожного дня. До речі, хто не встиг на лекцію, то буде запис. Ви мене питали. Багато з вас. Безумовно. Тобто ви будете вже знаходитися на каналі, де будуть лекції щодня в прямому ефірі, і туди будуть вже відправлятися кожного дня записи цих лекцій. Тобто ви можете їх, там, якщо ви пропустили день, то на наступний день або через два дні переглянули собі три уроки, три годинки просиділи, пописали, попрактикували і пішли потім працювати. Але з 1 по 10 грудня в нас буде з вами лекції по рівню А-Д-Д-А. І одразу 10-го, як тільки я закінчую лекцію, бачите, як я все продумала, уявляєте собі, яка схема? Як в університеті, все, як в університеті. Я прям відчувала себе, знаєте, в кріслі деканату. В кріслі деканату, коли розбивала вас на групи, робила для вас навантаження, програму. Вуаля. І ось ви пішли рівень А2БА в свою групу. До речі, в цих групах вдвох будуть працювати наставники. Я буду працювати, зараз скажу, в якій групі. Тут будуть працювати наставники, викладачі. Ви вже знаєте пані Альону, ви ще познайомитесь avec madame Valérie, madame Alona, madame Valérie, et puis voilà. І ось ви пішли працювати, а я продовжую давати щодня лекції. І ось 11 грудня, 11 décembre, вже до мене заходить рівень на лекції B1, B2. От там ми з вами, знаєте, вже таку кухню ми будемо і пікти, і випікати, і жарити, і шкварити цю французьку. Це я пішла на метафори. Окей. Так. Ви мені пишете так. Давайте я вам відправлю зараз презентацію, бо там була помилочка, вам відправили, підкріпили туди. Зараз, одну секундочку. Бо вам туди підкріпили трошечки інший контекст. Зараз я вам відправлю. Будь ласка, зараз прийде посилання на презентацію, вже трошечки відкориговано на канал. Прийшла? Бачу, що ви бачите. Так, ось це презентація на АА, АДЮ, де книжка не відповіді, а книжка вже. Бо там в мене дизайнер трошечки зробила малесеньку похибку. Вуаля. Ось і все. Ми зустрічаємося вік B1, B2, 11 десембру, 11 грудня, по 25 десембру, по 25 грудня ми з вами працюємо на рівні B1, B2 на лекціях в своїй кімнаті. У нас, розумієте, у кожного своя кімната буде на лекції. Ви заходите в кожну свою кімнату. Як, знаєте, в лекційному залі, от у нас університет, так, університет, і от А1 пішов там, 201 кабінет, А2БАМ в свій кабінет, БАМ-БДУ в свій кабінет. Розійшлися. Я в кожному кабінеті буду з'являтися відповідно по тому графіку етерів, які я вам щойно розказала. І вони у вас з'являться, все буде, це я просто озвучую, все ви знайдете, потім розберетеся за посиланням реєстраційним. Регістрасіон. А, ба-ба-ла, сі-кем-са, по практикуму я сказала, але перший практикум з А1, я вже сказала, працює з 30 по 1. Так? Наступна група практикум А2БА, зараз я покажу програмку, розкажу вам, як ми будемо працювати з книжки, і де працює на практикумі з викладачем також місяць з 11 по 11. Ні, завдання будуть тільки після лекції. Це дуже слушне питання зараз мені задають. Лекції, ви слухаєте лекції, як в університеті, ви працюєте зі мною, як ми з вами зустрічаємося щодня, як завжди ми робимо по нашій схемі. Ви приходите в онлайн, і ви зі мною бачите щодня, ви отримуєте лекції, окей? Окей. А коли я закінчую цей 10 лекцій по першому рівню, все, ви йдете, працюєте на практикум, я пішла на наступний рівень читати наступні лекції. Зрозуміли, як я розбила?
Так, тому що я думала давати гібридну програму, знаєте, це все одне на одне, але воно так не прокатить, тому що граматика тут, вона дуже, це дуже сильний, дуже потужний, дуже сильний такий потік буде, розумієте? Тут не вийде його навантажити, бо багато чого треба буде вам пояснювати, дуже багато елементів. І тому я вирішила розбити саме на потоки, і вам так зручно, я під вас це підлаштовувала, тому що у всіх у вас різні рівні, і комусь не цікаво сидіти і чекати там 40 хвилин, поки Вікторія пояснює А1, і чекати там ці 15 хвилин, поки я допоясню Б1, Б2. Бо я також з плином часу, я також більш комфортними роблю для вас програми, щоб ви отримували максимально під себе індивідуальне те, що вам потрібно. Саме тому я розбила на такі групи, на такі кімнати, на такі кабінети. Окей? Зрозуміло? Окей, маніфік. І остання заявочка, значить, а в нас будуть два комплекси. Що таке комплекс? Що таке комплекс? Комплекс – це коли ви собі вибираєте. Комплекс – це від А1. Це для тих, хто от починає і хоче зі мною за місяць дійти від А1 до Б2. Окей? За місяць. Ну, за місяць, понятно, дійти, все зробити, але потім після місяця ви ж будете вдосконалювати. Окей. Але комплекс будуть тільки дві групи. Зразу вам кажу. Там воно так і буде називатися комплекс. Комплекс від АА до Б2. Від АА до Б2. З наставником буде 100 місць. Комплекс починається після начитки всіх лекцій. Тобто комплекс починається 26 грудня по всім лекціям. І один тільки комплекс. Я буду вести особисто тільки одну групу. Ну, поки що так. Теж це буде комплекс. Тобто я хочу працювати з учнями від початку їх встановлення, вести їх, бо мені так цікаво. І до біди. Тобто в мене буде моя група 50 місць тільки. Особиста робота зі мною комплексна, це також після начитки усіх лекцій. Зрозуміли? Тобто я вступаю в роботу з учнями з 26 грудня по 26 січня. Вуаля. Щоденно в практикумі в нашому кабінеті. Вуаля, все я розказала. Ви вже розумієте, qu'est-ce que c'est direction, що таке лекції, qu'est-ce que c'est des ateliers. Ательє – це практикуми, так? Це наші з вами практичні, щоденні. Хто хоче щодня, хто не хоче, то, будь ласка, через день, je vous en prie. Хто не хоче, три рази прийдіть к нам на практику. Ну, це від вас вже залежить. Ми будемо працювати кожного дня з вами. Ми – це я і мій колеги. Так, наразі є питання? Якщо нема питань, я продовжую. Мерсі, ви пишете мені. Маніфік. Je vous en prie. Я вам дуже-дуже вдячна. Так, ставлю вам плюси. На всі питання бачила і відповіла. Так, ще в головному тезу. Я перепрошувала матеріал по Adobe, а не відкривається. Який? Так, запис презентації я роблю. Який матеріал не відкривається? Розкажіть мені, будь ласочка. Можливо, я ще відправлю вам презентацію. Так, давайте я подивлюся. Laissez-moi regarder. Ви маєте натиснути, там така ж є тапочка. Oui, tap, tap. Ви натискаєте, у вас все відкривається. А на рівні D1, B2 у вас навіть ще й аудіо відкривається. А, ні, все ж таки, вибачте, я вам підгружу ще оновлені презентації, тому що я вам сьогодні відправляла додаткові книжки окремо в чат, так? Це я вам так показувала, що в нас буде. А зараз, дозвольте, вони вже є в презентації, в оновленій, тому я зараз другий файл відправляю, дивіться. Це оновлена презентація, де ви знайдете книжку Іванченко, оцю, яку я вам писала, також тут, ви також на неї натиснете, і вона у вас відкриється, просто щоб у вас це було під рукою. І третя, будь ласочка, B1, B2, s'il vous plaît, я також вам відправляю, B1, B2. Там також підгружена Попова Казакова Ковальчук. Хто знає цю книгу? Вона, правда, російськомовна ця книга, але вона найкраща з точки зору комплексної, глибинної роботи з граматикою. І якщо мене зараз тут хтось, я побачила коментар про рівень C1 питає,
то якщо ви пройдете, якщо ви підете BAMBDU і будете працювати з цією книгою, виконувати завдання на практикумі по цій книзі, то я вам точно можу гарантувати, якщо ви все виконаєте по поповій козакові, що це у вас буде, ну, ви можете заявлятися на СІА, Пухпасі СІА, ну, з точки зору граматики заявлятися, так, тому що це граматичний курс. Вуаля. Je vous en prie. Ну, давайте далі продовжимо наш урок. А ви поки що від мене слухайте, ви мікуті, дивіться презентаціон, думайте, що які у вас можуть бути ле кістіон, а я показую далі, з чим ми працюємо. Alors, прямі етери, питання. Прямі етери будуть ввечері. Так, прямі етери будуть у цю годину кожного дня о 8 годині вечора. Ви тільки уявіть, зараз, щось я не можу вас побачити, зараз він зібом. Да. Ви тільки уявіть, який це буде колосальний в мене енергетично затратний процес. Проте я думаю, що ви мені будете віддавати стільки ж, взагалі ми дуні усі буку чуз, щоб я трималася цей місяць. Тобто 2 місяці буде, місяць начитка лекцій щодня і місяць щоденної роботи. Імажіні, уявіть собі, так, на що я себе собі дозволила піти. І яка це гігантська відповідальність перед вами. Я дуже хочу, і я вірю. Je crois, я не просто живу. Я коли живу, то це je crois. Я дуже вірю, що ви отримаєте, ну, такі результати, які ви не отримували ніколи в своєму житті. Ну, крім курсу з фонетики, тому що там просто феєрія. Також я зроблю запис, поділюся з вами, як ми проходили фонетику, який у нас був випускний з учнями, маніфік, який плавно переріс в урок. Отже, задавайте питання, а я поки що з вашого дозволу представляю рівень зараз А2БА і розказую, як ми по ньому будемо працювати. Так, отримуйте, будь ласочка. Так. От зараз у вас з'явився, дякую вам за квіточки віртуальні, дякую вам, Сітхенаніфік. Відкриваємо, це я вам зараз презентую книгу, показую, ну, показую, презентую, comment nous allons travailler, як ми будемо працювати по рівню А2БА. Саме така книга, ви її можете повністю завантажити, знайти на презентації, яку я вже відправила, так, вам. Угу. Це у всіх це відкрилося, я за вас просто щаслива. От дивіться, хто заходить до мене на А2БА на лекції? От знову, перша шапітка, але тут вже конкретно йде le verbe être, він вже пишеться вам, бо ви вже такі розумні, пройшли АА і розумієте, що тут відбувається. І ось в нас знову в цій граматиці заявляється, що le verbe être, le dialogue de base, вивчається в нас в базових діалогах. Бачите, як не крутіть, а граматика завжди в нас буде йти з лексикою. Завжди. І ось малесенький діалог, який ми будемо розбирати. Je suis français, а vous êtes italien? Окей. І зразу я вам буду видавати табличку на être, так? Що вас va te faire conjuguer. Je suis, tu es, il est. Так, nous sommes, vous êtes, ils sont. І на лекції, на практикумі ми будемо з вами формувати свої речення. Не тільки тут, що він тут нам каже, про що він нам тут каже. Je suis français. Ну і окей. І super qu'il est français. А ми будемо вчитися казати. Et nous sommes les Ukrainiens. Et je suis ukrainienne. І, до речі, чому ukrainien? Почули, як я сказала? Ukrainien. І чому ukrainienne? І це вже не фонетика, ну це фонетика, але це вже граматика. Тому що ukrainien, це ми будемо вчити, це чоловічий рід, окей? А ukrainienne, це в нас буде жіночий рід. І ми будемо вчити тут і суфікси, як утворити. Я вам цілі списки буду давати. Хто, до речі, в мене навчався на французьке для виживання, це перший курс, так, під час війни, як, на якому ми, власне кажучи, всі з вами познайомилися. Вуаля. Там є дуже багато конспектів, якщо ви всі передивилися супер, ми будемо там повторювати деякі моменти будуть нові. І ви знаєте, які чарівні там є таблиці, завдання, все це буде на практикумі, на лекціон. Отже, дивимося далі, що в нас тут будемо вивчати в рамках граматики. Je et vous. Alors, vous êtes de Paris, monsieur Ricard?
Так, ми будемо взаємозамінювати не тільки там проперіє, ми будемо знаєте, як шурупчики різні ставити. Vous êtes de Londres, vous êtes Londres, madame, там я не знаю, Pinard, так? Non, je suis de Marseille. Буду пояснювати тут і де в рамках être, чому, і туди, і куди, і так далі. Так. Також тут перший шишепіт, ми вивчаємо знову національніті, дивимося в чоловічому роді. Потім я вам даю в жіночому роді, потім я вам даю таблицю там з суфіксами, так? Тобто доповнюю, щоб ви розуміли, pour que vous compreniez, щоб ви розуміли, pour que vous compreniez, voilà, que c'est très intéressant ce voyage, це дуже-дуже цікавий цей вояж наш буде граматичний з вами. Окей. І що ще тут цікавого в цьому ж першому шапітру, це les petits малесенькі preposition. A, de, chez. Так, побачили? A, de, chez. І кожне будемо розбирати. Que un, c'est un dit la ville où on est, що воно обозначає місто, в якому ми народилися, або в напрямку куди в місто, завжди з А. А де ми будемо з вами вивчати, що це звідкись, так, про оріжіни, про своє місце народження, про своє, про свою країну. Je viens de Kiev. Оці всі різниці ми з вами будемо абсолютно всі-всі-всі вивчати. В рамках на А-АН це по 6 тем на уроці, в рамках А-ДБ-АН по 5. Отаких малесеньких так будемо вивчати. Окей, d'accord. Ну і бачите практику, так, відкриваєте другу сторіночку, це те, що буде у вас на практикум заходити. З точки зору методики, sur la méthodologie, якщо ви подивитеся на ці вправи, які йдуть, так, то от хочете ви, чи ви не хочете, а якщо, чи вам там важко, чи не важко. Якщо ви будете виконувати всі ці вправи, то ви там, ну я не знаю, ну навіть за 10 років ви вже навчитеся потрошечку говорити. Parler un tout petit peu. Тому що і з реверсу будете контекстом працювати. Це такий словничок, хто ще не знав. Це те, чим я рекомендую завжди користуватися. Parce que це і перекладач, це і озвучка, це все-все-все реверсо. Реверсо контекст. Його вже знають з березня всі. Voilà. І кожна вправа, вона формує вашу комунікативну базу. Що це таке? Це ви заговорите. Vous allez parler. Так, так чи інакше. Окей. Я вам сказала вже, так, на практикумі це будуть обов'язкові завдання відеоформату, тому що він класно зайшов на фонетиці, тому я його і в граматику буду залучати. Voilà. Відеоформат – це що? От, наприклад, ви вправу робите, от давайте зараз подивимося і зразу скажу, що це за відеоформат буде. Ну от, наприклад, у вас іде п'яте, cinquième exercice, подивіться зараз на останню сторіночку, cinquième exercice, у вас іде répondez librement aux questions, дайте відповідь на питання, так, répondez. І ось ці питання у вас будуть в завданні написано, наприклад, я в своїй групі напишу, мої колеги також, дайте відповідь на ці питання. Окрім того, що ви їх прописуєте, так, ви даєте ще відеовідповідь. Кому незручно, хто ще не знає, що такий відеоформат можливий, то мої учні з курсу фонетики, випускники, вже вам про це розказують, наскільки це комфортно і наскільки це ефективно. Voilà, comment c'est effectivement. І так. І тому ви будете і писати на граматиці, і плюс давати відео-аудіо-роботи. Як вам таке? Дайте мені плюс або мінус. Je sais pas, peut-être vous n'aimez pas. Можливо, вам не подобається те, що я вам кажу. Давайте, то давненько мені нічого не писали, щось ви якісь ошеломлені кількістю інформації. О, давайте пішли, може, браво, мерсі. А хто мою кішечку бачимо? Шануар. Пам'ятаєте, на фонетиці з вами був? Міталісна. О, браво, пішли плюси. Ну то інша справа. Вже все, підзарядили, дали мені трошки петрол. Ça va, Віктор, я поїхала далі. О, ні, да. Окей, ось така справа. Зрозуміло, по рівню А, Д, Б, А питань нема до мене? Угу. Значить, ще раз, на лекціях буду давати ось ці перші сторінки, як я сказала. Але повірте, кожну сторінку я буду навантажувати на лекціях, ну ви ж мене знаєте.
інфографікою, і там чек-ліст, і там візуалку дам, все це підшивайте, підшивайте. І кожен в своїй кімнаті, в лекційні або лекційні з практикумом, так, все буде в Телеграмі проходити, все буде в Телеграмі проходити, будете собі Люшенвек, Вілідія, все ви будете там собі мати і зберігати. О, питають мене, курс фонетики плануєте найближчим тільки в лютому? А в лютому, бо ми будемо з граматикою працювати, ну, якщо буде дуже багато людей, мені там треба буде взяти якийсь тиждень після вже курсу відпочинку, і потім підемо на другий потік фонетики, бо дуже цікаво було, дуже, дуже. Я прям така, знаєте, феєрія в нас. Ну, поїхали далі, бо в нас час закінчується, як завжди, 10 хвилин до масштабного відправлення реєстрації. Хто досидів до кінця етеру, молодці. Так, зараз ще два слайди на BMBD. Окей, і трошки відповіді на питання, і буду вам казати. Бо регламент – це велика справа відповідальних людей. А ось, дивіться, зараз з'явиться BMBD. Хто побачив вже? Хто відчув цю різницю, дайте мені якийсь смайл, дайте мені якусь реакцію, кому в Лютхові, яким ви знаходите цей рівень. Ну, чесно, я б так вам сказала, до СА чуть-чуть, от хто тут цікавиться, трошечки-трошечки до СА, але, в принципі, так можна класне дуже навантаження робити. О, хтось тут відмітив вже, маніфік. Так ось, подивіться, це BMBD. І BMBD, цей рівень, до речі, по французькій системі він заявлений, в принципі, як avancé, тому що science étude – це вже про носіїв. Так, це про носіїв. І тут ми першу шапітку з вами будемо починати за l'article, з артиклю. Причому артикль не просто там le чи la, а артикль комплексний. Що я маю на увазі комплексний? Тут у вас іде і про article indéfini, бачите, indéfini, une femme passe des chiens à bas, un homme fait du vélo, le rossignol a chanté ce matin, il n'aime pas le silence de la campagne, il préfère les bruits de la ville. Voilà, і всі жирнесенькі тут комбінації. Так, хтось пише, що це Еверест, а хтось пише, що це кул. Ну то ось, тому я і зробила, от тому... От про що ж я й кажу? Тому я й зробила вам групи, окремі кімнати. Хто? Кому кльово, кайфово, пані Наталія, то прошу все в кімнату BMBD, в кімнату практикум або лекцій. А кому заважко, і тому на презентації я саме от показала, бачите, спеціально це зробила, щоб ви побачили ще більше, окрім тестів, які ви пройшли. Voilà. Parce que c'est vraiment très important, це дуже важливо, але розумієте, у вас ще, я знаю, який у вас може бути момент. А ви ж тут всі максимально, ми ж всі українці, а українці – це така нація, ми от дуже сильні, ми так все можемо, ми все вміємо, ми все, за все зараз особливо хапаємося, так отут обережно. А якщо ви от зараз бачите оцей лахтіклю тему, продивіться оченятами по діагоналі, там по золотому січінню, я вас дуже прошу, якщо ви бачите, що ну, дійсно важко, що там ну, відсотків 80 ні-ні, то не беріть цей рівень, ну поки що, окей, почніть з того, ну, з простішого. Тому що цей ваш максималізм з вами може зіграти дурну штуку, чесно вам кажу, от чесно вам кажу. Всі начебто так зразу, почніть собі, бо це реєстрація, вона нікуди не дінеться. Зареєструйте, ну як нікуди не дінеться, вона дінеться, якщо там будуть переповнені групи, ну вже все, тоді я її приберу. А якщо групи будуть ну, там збиратися, то воно буде собі це посилання активне. Так ось, візьміть тоді собі кімнату попростіший рівень, а потім підете туди, ну, якщо вже, так, якщо вже забажаєте. Це я про тих. А хто хоче взяти комплекс все в одному, то тоді вам на комплекс. Там буде написано комплекс, посилання на реєстрацію. Зараз туди дивлюся, проте для вас ще це закулісся, це буде в кінці. Я ж маю інтригу якусь отримати. Так. Хеб'ян, є питання по ньому? Ух, скільки класних таких емоджі. Окей, article bien, l'article indéfini я вам розказала, ну, ви побачили. Article défini, c'est le lali, окей, le lali. І ви бачите, наскільки тут класно, предметно розказується. Тобто, коли ви будете лекційно від мене отримувати інформацію, на BMBD,
pour le niveau B1-B2, je vais essayer de parler que le français, ok? Si ça vous convient, якщо це вам буде підходити, si ça vous convient, pour des lections sur le niveau B1-B2, je vais vous expliquer toute information en français, ok? Si vous avez besoin de ma traduction, d'accord? Je vais vous traduire, mais normalement, B1-B2, on va parler que le français. І якщо ви зараз подивитеся, на практикум, на pour les exercices, подивіться на другу сторіночку, page 7, так, page 7, справа à droite, en bas, то ви також побачите, що там ідуть контексти. Бачите, контексти, це не вирвані якісь там фразочки, непонятно що, там, знаєте, оцей набір. Набір, до речі, теж буде у вас, тільки по книзі Іванченко на практикумі, який ви вже побачили і підгрузили. Це для рівня АДБА, а для вашого рівня ДМБДУ це буде Попова, Козакова, Ковальчук. Теж підгружена книжечка. От в ній будуть набори речень, тут будуть контексти. І, до речі, щодо понаборів і щодо книги Попова, Козакова, Ковальчук, це зараз я презентую B1-B2, я про цей рівень зараз кажу, то в неї, ну, в цих авторів, бо це колеги авторів, collegium d'auteur, voilà, вони також підгрузили граматику цієї книги по художній літературі, voilà. Там будуть речення і зі Стендаля, там будуть речення і з Дюми, там будуть і дуже розмовні, дуже художні, і образи, і дуже стилістичних багато прийомів, так? Оце все в нас буде по практикум B1-B2. Voilà. Те, що ми змогли зараз буду відповідати на ваші питання і вже ділитися з вами посиланнячком. Так, що хотіла ще вам сказати? Щось я збилася трошки. Ну, нічого страшного. Давайте я подивлюся ваші питання. Угу. Так, відповідаю на питання. Так, роз'ясніть, будь ласка, як буде проходити практикум, якщо хочу розпочати з АА і до кінця, після начитки усіх лекцій по всім трьом рівням. Чудове питання. Хто хоче все комплексом, значить, який ваш маршрут? Ви заходите на комплекс. От ви зараз отримуєте посилання, і ви заходите на комплекс. Комплекс – це від А до Я, як то кажуть. Так, там будуть і лекції, і практикум. Прошу, там дві групи. З наставником 100 осіб і зі мною буде 50 осіб. Так, наступне питання. Потім буде повтор граматики, що потім, коли трохи вивчу, на другий рівень піти. Дуже класне питання, значить, зараз послухайте мене. Якщо ви заходите в кімнату лекційну, за посиланням, тобто тільки лекції, так, лекції під рівень, ви можете на них зайти будь-коли, там будуть розміщені на цих каналах, ну, на все життя, от мене питають, Вікторія, це на все життя? Ну, це назавжди? Це назавжди. Це будуть назавжди. І ви, зайшовши по тарифу в кімнату, ви завжди будете мати доступ до цих лекцій, пані Лідія, завжди. Тому ви будь-коли в лекційному моменті можете повернутися. Що стосується практикуму, то ні. Практикум буде працювати тільки місяць. Але групи, ви мене вже питали, я також буду залишати там, ну, щоб ви позберігали матеріали на місяць або два. Ну, будемо дивитися, як вам буде зручно, все під вас будемо робити, щоб вам було максимально комфортно. Але викладачі будуть працювати на практикумі тільки місяць. Вуаля. А потім, безумовно, ну, потім будемо дивитися, чи все буде добре. Я сподіваюся, що все буде добре, будуть другі, треті потоки. Так, наступне питання. Угу. Я читаю питання, які розміщені в головних тезах, як завжди. Так, аудіо до книг є? Аудіо до книг, безумовно, до деяких є. Все, що ми знайшли в піратських версіях, тільки нікому не кажіть, бо ви ж розумієте, що матеріали для завантаження – це піратство, яке я, в принципі, не підтримую, але для українців, які, ну, які вимушені просто залишитися, ну, я ж без нічого вас не залишу, тому так. Ми мали справу з таким моментом для підгрузки. Вам що знайшли, те вам і дали. Деяких аудіо є, які ми встигли завантажити. Але я, в принципі, рекомендую для вашого комфорту, pour votre confort, acheter, якщо ви маєте таку можливість,
то придбайте, будь ласка, пакети матеріалів. Вони є доступні, якщо ви в Європі, на Амазоні, будь ласка, на Амазоні. У Францію доставляється за 1.5 дні. За дуже. У мене на індивідуальному супроводі учні. J'ai des étudiants très vite, très vite. Comme ти живи. Що таке ти живи? Qu'est-ce que c'est ти живи? Хто пам'ятає, що таке ти живи? Train de grande vitesse. Це швидкий потяг. Отак доставляються вам книжки. І якщо ви будете їх купляти, то моя вам порада на Амазоні замовляти, то безумовно з мультидодатком, мультимедійним додатком. Прошу, там же ви обміняєтесь, я бачу, вже пише ФНАК, хтось, так. Безумовно, то краще придбайте собі, бо те, що я вам дала в презентації, це піратські версії, там десь є аудіо, десь нема. Якщо хочете повноцінно працювати, то собі розберетеся. Так, далі. І питання, бо ж так не хочу від вас, ну нічого, ми ж скоро побачимося, аж в Ленді. Так, де ще питаннячка? Так, Вікторія, скажіть, будь ласка, рівень А2БІАМ буде аудіосупровід, супровід по матеріалам, якщо купите так, а в версії, яку ми вам запропонували в презентації, там не знайшли, напевно, аудіо. Аудіо знайшли тільки А2БІАМ. Так. Практикум від нуля до біду буде після всіх уроків 30, так, після всіх уроків 30, вже казала, так. Тобто ви слухаєте тільки уроки, але ще один такий момент, лекції, це також не просто лекції, це не лекція, коли ви прийшли і байдики б'єте. Ви ж знаєте всі мої лекції, лекція – це оце, що я роблю для вас з березня. Це ті матеріали, по яким ви вчитесь, тобто ви розумієте, що таке лекція. Лекція – це повноцінний практикум, з якого, ну, повноцінний, з якого вже можна брати інформацію, нести її для себе. А просто якщо ви хочете домашні працювати, коригувати, працювати, начитувати, написувати, відео знімати, вправи робити, фундамент закладати, то тоді ви вже йдете на практику. Зрозуміли мене? Все. Так, наступні питання. Лікістюн. Технічне питання. Є два акаунти Telegram на комп'ютері, на телефон. Можна буде заходити з обох. Але ж ви, вас переведе в Telegram по тому номеру, з якого ви будете проводити цю технічну операцію свою. Так, чи можна буде сплачувати з французької карти чи через PayPal? Напевно, що так. Там буде посилання, як завжди у всіх є. Google Pay, PayWe, oui, bien sûr. У якій годині буде практикум? Значить, дивіться, ще я бачу від вас, бо фонетика вже пройшла, багато хто зрозумів, але багато ще є питань. Що таке практикум? Практикум – це не конкретний час вашого приходу на урок, це не конкретний урок. Практикум – це місячна робота в той час, коли у вас є час. На практикумі ви щодня, щоранку будете отримувати завдання. Ну, ми ще подивимося або щоранку, або, скоріше за все, щоб вас там не турбувати, це ми ще з викладачами вирішимо по вашим відгукам, як ви нам скажете, чи нам довіритися, чи, можливо, це будуть просто завдання на тиждень, ну, і ви кожного дня їх будете здавати. Але я, в принципі, за те, щоб кожного дня отримувати, і кожного дня або там через день робити. Оце практикум. В практикумі це ви як в ательє знаходитеся, так, в групі ательє. У вас одногрупники, у вас вже перезнайомилися там на фонетиці курсі, так, вже один одного знають, і ми зум провели, в нас з вами теж буде потім випускний. І ви взаємодієте в групі, тобто у вас ви отримуєте завдання на практикумі, ви його виконуєте. Як тільки виконали, ви відправляєте в цю групу свої роботи на перевірку. Всі, кожну роботочку, кожну вправку перевіряє викладач. Розумієте? Перевіряє викладач. І дає вам зворотній зв'язок з оціночкою, з плюсиком, зі смайликом, з аудіо якимось повідомленням. Він скаже: «О, мадемуазель Дар'яни, vous êtes magnifique aujourd'hui. О, мадемуазель Наталі, si vous avez le fort». Тобто це ще буде сприяти а повноцінній ще компренсіон орал. Так, придбати матеріали в Україні, де можливо. Наталія, бонсуер, я вас дуже вітаю. В Україні можна придбати, я завжди купую British Books. Зараз я спробую вам відправити посилання, там дуже приємна вартість. Секундочку, зараз я вам книга 3-3-3.
British Book, так, да, зараз я вам відправлю, ну, напевно, так, British Book, просто вбити в Google, щоб я не засоряла етер. British Book, це така дуже оптимальна. Все, вже відправила, пані Лідія, відправила, все. Так, по цінам, окей, давайте по методиці. О котрій годині про практику я пояснила вам. Початок всіх занять, так, у вихідні також. Я ж кажу, я буду з вами кожного дня, дивіться. Що таке вихідний? Ну, що, від чого вихідний? Ну, там, від якоїсь там праці на полі, то можливо. Але в нас лекції, в нас зустрічі, це кайф. Це наче, знаєте, кожного дня ходити в ресторан Мішеліна. Вуаля, ça c'est pour les lections. Або це, що як кожного дня дивитися красиве кіно. Ви можете собі дозволити таку розкіш? Можете? Vous pouvez-vous permettre cette luxurieuse? Maman, я думаю, що так. От за цим ви і приходите щодня. Так, ще раз скажу, так, це буде о 20-й, це наше з вами кіно, це наша розкіш, буде щодня, chaque jour, о 20-й годині, 20h. І я сподіваюся, я дуже вірю, je crois que жодна ракета, жодне відключення світла мені не, і вам зі мною не завадить проводити заняття. Алікуро. Ну що, сіту, на цьому моменті я з вами майже закінчую, так, секундочку, відправляю вам таке очікуване сусте, я вже забула його вам відправити, ви уявляєте? Я вже пішла, не відправивши вам це повідомлення. Ну що, ви готові отримувати повідомлення? Люлія, яке вас запустить, там ви побачите і тариф, і кабінети. Значить, дивіться, моя вам така остання настанова, тому що я ж не буду вже з вами сидіти, коли ви будете записуватися. Вже зараз все відпускаю. Вуаля. Дивіться, там, якщо у вас будуть питання, раптом хтось кудись не дійшов, не його не запустило. Значить, слухайте мене, алгоритм. Коли ви вибираєте собі тариф, ви маєте зазначити, там буде віконечко, свою електронну пошту, бо було дуже багато таких по подкастам, не було завжди, ну не завжди, а там є такі моменти, коли мені пишуть в особисті, мені не важко відповісти. Я завжди всім відповідаю, коли людина не вказує свій mail, так, mail, і просто Apple Pay, або не вказує mail, то вони можуть не дійти до вас в Телеграмі, так, посилання, ну, автоматично програма не спрацьовує. Тому моя порада, напишіть, будь ласка, mail, d'accord, свій. І ви на пошту отримуєте всі посилання, куди вам треба йти. Зрозуміли? Все. Ось вам посиланнячко. Вала, я дуже буду чекати нашої з вами зустрічі вже в понеділок. Я буду продовжувати з вами бути на цьому каналі. Вала, прийшло. Прошу. Я буду залишатися з вами на цьому каналі. Je serai dans ce chaîne avec vous. В нас будуть дуже цікаві з вами ще елементи, гранер, граматичні, все пішло вже, мерсі. Ну, хай щастить. Я вас вже чекаю в групах, вони теж дуже класно оформлені. Сподіваюся, вам буде все до вподоби. Ну, і найголовніше, ви знаєте, завжди кажу, що щоб ви собі дозволяли щастя, щоб ви дозволяли собі максимум з того, що ви хочете, максимум з ківу волі, максимум з ківу пові, вуаля. Тому я от такий, хай це буде такий, знаєте, передноворічний навіть подарунок, «Parce que nous allons travailler décembre», ми з вами зайдемо разом, «Nous allons entrer ensemble dans le nouvel an», вуаля, avec les nouvelles espoirs, з новими надіями. Pour l'avenir, на майбутнє. Я сподіваюся, що все в нас буде Україна, l'Ukraine. Все, на цій прекрасній ноті я з вами прощаюся, je vous dis au revoir. Чекаю вас в групах, чекаю вас в кабінетах. До речі, в кожному кабінеті є я. Ну, апріорі. Voilà. Donc, bon chance, bon courage, bon continuation, як кажуть французи. І так, щоб через два місяці, місяць лекцій, місяць практикуму, щоб ваші французи пищали від задоволення, від спілкування з вами чарівною французькою, з колосально приємною, розкішною
граматикою. Я вірю в кожного з вас. Je vous embrasse. Bisous. À tout à l'heure dans les groupes. Et toutes les meilleures choses. Всього найкращого. І знаєте, в кінці так підпишусь. Toujours votre Victoria. Назавжди ваша Вікторія. ЕТР закінчено, він буде збережений. Bon chance. À très bientôt. До понеділка на першій лекції. Salut. Au revoir.